Вітаю. Ефір на каналі ТВА підхоплюють новини. Я Юлія Куценко з найсвіжішими подіями цього дня. Два роки за ґратами Юлії Тимошенко. Прихильники «Леді-Ю» збираються на акції протесту. У Луцьку відгримів «Бандерштат» – фестиваль здорового патріотизму. Закрилися до кращих часів. 11 американських посольств у світі не працюють. Юлія Тимошенко вже два роки за ґратами. Саме стільки пройшло від дня рішення Печерського райсуду про арешт екс-прем'єра. З 5 серпня 2011 року Тимошенко утримували у Лук'янівському СІЗО, а ще через 5 місяців перевели у Качанівську колонію. З торішньої весни лідерка опозиції перебуває у лікарні «Укрзалізниці». За словами медиків і соратників, Тимошенко схудла і майже не стає з лікарняного ліжка. А згідно з вироком, попереду ще 5 років ув'язнення. На підтримку ув'язненої екс-прем'єрки у центрі Києва відбулося одразу кілька масових акцій. На місці подій побувала Ксенія Веркалець. Вітаю, колего. Прихильники та соратники Юлії Тимошенко сьогодні зібрались на Хрещатику біля наметового містечка. Люди були у білих футболках із портретами Юлії Тимошенко та закликами «Юлі, волю». Власне, ви зараз можете побачити на екранах, як люди збиралися. Вони безупинно били в набат, кричали і скандували «Юлі, волю». Там сам організували фотовиставку із світлинами Юлії Тимошенко. І сьогодні випустили у небо білих голубів – символ свободи. Для проведення флешмобу люди перекрили частину проїжджої дороги на Хрещатику. Були не лише прихильники Юлії Тимошенко, а й її політичні соратники. Наприклад, Олександр Бригинець наголосив на тому, що навіть за ґрат Юлія Тимошенко продовжує впливати на долю України. Будь ласка. Тимошенко була ув'язнена, але її мрія і її план про об'єднання опозиційних сил навколо Батьківщини, об'єднання всіх опозиційних сил в один кулак, в одне об'єднання, коли тепер удар «Батьківщина», об'єднана опозиція і «Свобода» працюють консолідовано, вона відбулася. І, можливо, «Свобода» Тимошенка – це певна жертва заради того, щоб це об'єднання відбулося. На Хрещатику сьогодні було дуже людно. Зазвичай там чергують кілька людей. Сьогодні ж яблуко було ніде впасти. Політичні соратники Тимошенко наголошували на тому, що звільнення Юлії Володимирівни – це не єдина вимога. Вони стоять на тому, щоб Тимошенко була єдиним кандидатом у президенти України на майбутніх виборах. Будь ласка, Микола Томенко. Програма «Максимум» була і залишається. Це не просто звільнення Тимошенко, це участь Тимошенко в президентській виборчій кампанії, бо Україні Тимошенко, і Україні, і Батьківщині потрібна не лише здоровою, але і кандидатом президента. Політичні соратники Тимошенко наголошували на тому, що доля ув'язненої в епіцентрі уваги європейської спільноти оці останні 2 роки. І також вони нагадали про те, що це єдина і головна вимога Європейського Союзу щодо підписання угоди про асоціацію з Україною. Прошу, будь ласка. Сьогодні ми відчуваємо, що чіткий вектор напрямку розвитку України – це інтеграція до Європейського Союзу. І без звільнення Тимошенко ми абсолютно чітко знаємо, що жодний документ про асоціацію не буде підписаний. Прихильники Тимошенко наголошують на тому, що вона більше 700 днів перебуває в ув'язненні. Утім, вони демонструють не лише солідарність, а й конкретні дії. Так, зокрема, сьогодні вони почали збирати підписи під зверненням до Європейського суду з прав людини, аби нарешті, хоча б якщо не український, то вищий суд все ж таки вступився і розглянув справу Юлії Тимошенко. Колего? Дякую, Ксенія. Все ж таки, збір підписів – це справа конкретна. А що з ними далі будуть робити? Цю петицію повезуть містами України чи одразу відправлять до Страсбурга? Говорили щось учасники цієї ініціативи? Учасники ініціативи говорили, що вони будуть збирати підписи по всій Україні, а коли зберуть 1 мільйон підписів на підтримку Тимошенко, то це звернення передадуть вже до Вищого суду з прав людини. Дякую, Ксенія. Ксенія Веркалець на власні очі бачила акцію на підтримку Юлії Тимошенко у Києві. Проте прихильники «Леді Ю» збиралися не лише у столиці. У Харкові до лікарні «Укрзалізниці», де її утримують, з'їхалися кілька десятків народних депутатів, а також групи підтримки з областей. І щойно стало відомо про арешт глави Донецької обласної партійної організації «Батьківщини» Костянтина Матейченка. Про це інформує офіційна заява партії. Як заявляють речники «Батьківщини», переслідувати лідера Донецького
донецьких опозиціонерів почали під час його активної участі у парламентській виборчій кампанії, коли він балотувався у народні депутати. Підвищену терористичну загрозу оголосили Сполучені Штати. Вашингтон закрив 20 своїх дипломатичних представництв на Близькому Сході та Африці. Державний департамент з'ясував, терористи готують полювання на американських дипломатів, тому і запровадив найвищий рівень небезпеки. Коли запрацюють установи і насправді що лякає американців, покаже Віта Прокопчук. Віто, тобі слово. Щиро вітаю, Юлю. Посольства та консульства США не працюватимуть до суботи. Власне, вони мали відчинитися уже сьогодні, однак Державний департамент дістав інформацію про високу загрозу для працівників установ. Нині точно відомо, закритими будуть 19 дипмісій, о 17 за Києвом мають відкритися ще 10. Однак вимушену перевагу можуть продовжити. Ось, власне, так, на цю хвилину така ситуація є в Афганістані. Над посольством у США в Кабулі кружляють військові оборонні гелікоптери. Власне, не стримують емоцій американські парламентарі. Сенатори не шкодують епітетів і порівнянь. Нинішній рівень загрози співставляють із подіями 11 вересня 2001 року. Сигнали про небезпеку для американських дипломатів почали надходити в суботу. Держдеп відреагував миттєво, підвищив рівень безпеки всіх представництв на Близькому Сході та Африці. Найбільш напружена ситуація нині в Дубаї, Абу-Дабі, Каїрі та Триполі. Керівник комітету з розвідки Сенату Саксбі Чамблікс розставляє, власне, всі крапки над «і». Адже досвідчений шпигун пояснює, як і чому терористи активізувалися саме сьогодні. Діяльність терористів дуже нагадує процес, який ми спостерігали перед терактами 11 вересня. Добігає до кінця Рамадан, тобто цікавий час для зловмисників. Скоро роковини американських терактів, тому загроза нових вибухів зростає в рази. У зоні небезпеки є такі представництва також в Ізраїлі. Власне, євреї до посилення заходів американці ставляться досить скептично. У Вашингтоні так звана терористична параноя. Власне, буцебто вони кажуть, поживіть у нас і ви побачите, хто такі розлючені ісламісти та підступна Аль-Каїда. Юля. Дякую, Віто. Я сподіваюся, українським громадянам ці погрози не загрожують, а щодо європейських країн? Власне, Міністерство закордонних справ України каже, що нам немає чого боятися, все спокійно, але, власне, деякі американські союзниці, такі як Великобританія та Канада, підсилили охорону, власне, своїх дипломатичних представництв. Тобто вони, як у мене зазначено, в лондонських аеропортах прискіпливіше перевіряють усіх пасажирів. І, зокрема, це тих, які подорожують до США. Юлія. Дякую, Віто. Це була Віта Прокопчук про закриття американських посольств у країнах Азії та Африки через погрози ісламістів. Фестиваль українського духу та альтернативної музики «Бандерштаб» у сьому відбувся у Луцьку. Присвячений пам'яті провідника українських націоналістів Степана Бандери, захід вже став візитівкою Волинського краю. Цьогорічний «Бандерштаб» зібрав близько 5 тисяч людей, майже вдвічі більше, ніж торік. Це майже всі області України, а також Польща і Білорусь. Про те, чим вирізнявся цьогорічний фест, спитаємо у Любові Марченко. Цього року оргкомітет фестивалю ухвалив рішення назвати ці збори фестивалем українського опору, опору культурного, громадського і політичного. Гасло зборів – радикальніше захищати все українське, радикальніше боротися проти безчинств, які відбуваються у державі. Якщо ми не будемо чинити опір зараз, то ми потім зникнемо як українці просто. Ми зникнемо культурно, ми зникнемо просто як громадяни свідомі, нас зникне демократія та саме. Нас потім так само і зникнеся Україна. Тому треба починати про це говорити. Окрім музики, фольк, акустичної, альтернативної, були так звані гутірки. Це зустрічі із відомими людьми – істориками, політиками, журналістами, музикантами. Найбільше людей прийшли послухати Юрія Луценка – опозиціонера і колишнього в'язня.
Можна по-різному ставитися до провідників УПА, але не можна не визнавати те, що право кожної людини є захист своєї особистої національної гідності, своєї особистої національної свободи. І тому Бандерштат є прикладом того, як історія надихає людей на нові і нову боротьбу за своє майбутнє. Бандерштат тривав 2 дні. Приїжджі жили у наметовому містечку. Усього десь 200 наметів стояло на Майдані у Луцьку. Як і щороку, на Бандерштаті відбувалася історична реконструкція. Цього разу відтворювали бій УПА проти військ Вермахту. Це події 44-го. Родзинка фестивалю – флешмоб. Бандерштатівці вишукувалися у формі тризуба. Їх згори знімав параплан для історичного фото. Перше цього року облаштували ігрове містечко для дітей. Та там їх вчили ліпити горщики, крутити фігурки із повітряних кульок, робити ляльки, мотанки, плести із соломи. Одним з найпопулярніших місць у хлопців була перукарня на свіжому повітрі, де їм робили козацькі зачіски, так звані джури. Головним досягненням організатори вважають заборону алкоголю на фесті. Потрапити на фест можна було лише через один вхід, на якому перевіряли сумки. Юлю? Дякую, Люба. Вихідні, я так розумію, традиційно фестивальний час. І, мабуть, Бандерштат не єдиний фестиваль цими днями, який нагадує українцям про національну самобутність. Я хочу відзначити ще один фестиваль у містечку Монастириська на Тернопільщині. Це дзвони Лемківщини. Збори, які можна назвати ще одним проявом національної єдності і самоповаги. Лемки – це народність, що зникає, але вони відкладають усі справи і з'їжджаються на фестиваль, що відбувається 15 років поспіль. Люди прибувають не лише з інших країн, а й континентів. Карпатський етнос насильно виселили звідси після Другої світової війни внаслідок переділу Східної Європи. Але лемки досі бережуть свої традиції, культуру, одяг, неповторну говірку, своєрідну кухню. Все це можна було побачити на фестивалі і повчитися, як через усі трагедії і негаразди залишатися незламними. У мене все. Дякую, Люба. Любов Марченко розказала нам про зліт молодих націоналістів у Луцьку та фестиваль лемківської культури на Тернопільщині. Нині розпал відпусток. А чимало з тих, хто звик відпочивати сам, не являють поїздки без курортного роману. Нове оточення та невимушена атмосфера розпалюють емоції і змушують забути про обачність. А спогади про курортний роман будуть гріти протягом певного часу після завершення відпустки. Утім, не варто забувати, що шанси на продовження таких стосунків невеликі. І це може стати причиною депресії. Як цьому запобігти, може навчити наш журналіст Катерина Прученко. Тож, Катю, ми слухаємо тебе дуже уважно. Привіт, Юлю. Хочу сказати, що 8% з курортних романів лише завершуються створенням сім'ї. Та, на жаль, статистика більша у тих, хто розходиться. Чому сімейні пари, наприклад, вирішують завести курортний роман? Ну, це залежить від стосунків у сім'ї. Проте є деякі люди, які не проти завести десь роман. Наприклад, коханці можуть виконати функцію, яку не виконує їхній партнер, якої не вистачає йому сім'ї. На курорті ми можемо завести роман з людьми, які кращі, які гірші, перепрошую, за наших партнерів. І це буде на контрасті. Ми побачимо, що наш партнер не такий вже й поганий. Також психологи кажуть, що якщо люди справді кохаються один одного, то вони ні в якому разі не заведуть курортний роман. Це їм просто не цікаво. Деякі люди також дивляться на курорти як на місце експериментів. Вони знаходяться серед людей, де їх ніхто не знає. Експерименти ці залежать від їхньої фантазії, від їхнього таланту, а також від грошей. У курортних романах також є позитив. Наприклад, закомплексовані люди, які не можуть у повсякденному житті завести стосунки, то вони можуть розкомплексуватися там. Ну, що є якась там зажатість, як-то, може бути, люди себе по-другому ведуть, все ли на роботі, вдома, да, в транспорті, і нігде більше. А там, ну, весь такий стандартний, звичний бит і обстановка, вона ламається.
человек вынужден пробовать что-то новое. То есть иногда это продуманная стратегия, иногда она просто спонтанная. И тогда появляются новые какие-то качества, новый способ поведения, которые не видно дома. Хочу сказати, якщо зрада все ж таки трапилася, то потрібно мовчати, як партизан, кажуть психологи. Або потрібно після зради навчитися відверто говорити і розповідати своїм партнерам, що їм подобається, що не подобається. Юлю? Ясно, Катерина, дуже дякую. Катерина Прученко розповідала нам про те, як значна частина українців розуміють повноцінний відпочинок на морі. Кореянка невдаха за тиждень уславилась на весь інтернет. Жінка провалила іспит на права рівно за 7 секунд. Бідолаха тільки не рушила з місця, помчала бур'янами, валила навколишні насадження та руйнувала все на своєму шляху. Зрештою, на 7 секунді автівка перевернулася до гори дном. Короткий ролик на Ютубі щодня збирає по 400 тисяч переглядів. А загалом дорожніми вхилясами потішились понад 3 мільйони глядачів. До вечора, безперечно, відбудуться ще якісь цікаві та яскраві новини. І про них вам обов'язково розкажуть мої колеги Наталка Лятуринська та Андрій Догодованець. Вони чекатимуть вас о 18:30, а я прощаюсь до завтра. Побачимось.